Окремий загін спеціального призначення «Вега» Національної гвардії України прибув на ротацію до Івано-Франківська. Наразі вони дислокуються на території Національної академії внутрішніх справ. У зоні АТО спецпідрозділ працює на 4 позиціях. Ці бійці приїхали із Луганської області. Здебільшого це заходи, які проводяться для попередження, заходи контрдиверсійної боротьби, для попередження диверсій і боротьби з диверсійно-розвідувальними силами противника. Як правило, контрснайперським способом, а також участь у проведенні спеціальних операцій, які спрямовані на стабілізацію обстановки в регіоні. Бійців прийшли зустрічати їхні рідні. Найважче справитися з емоціями було дітям, які не могли дочекатися, поки закінчиться шикування. Приїхали, слава Богу, що приїхали, добралися без проблем, живі, здорові. Я був добровольцем свого часу, тому мобілізованим, а зараз я військовослужбовець за контрактом в спецпідрозділі. У загоні служать і чотирилапі. Наприклад, Берта присвятила загону усе своє життя – 2,5 роки. Собак характер він не індивідуальний, так само, як у людей. Хтось флегматик, хтось становідник, до кожного свої різні підходи. Головне – знайти і все вийде. Настойчивість, робота, більше роботи. Скільки вже разом працюєте? Вже 2,5 роки. До слова, загін спеціального призначення «Вега» Національної гвардії України існує уже 5 років. Оксана Василик, Ігор Струк, ТРК «Карпати».